Стан розрахунків за спожиті енергоносії, проблемні питання аграрної та промислової галузі економіки краю розглянули сьогодні на колегії обласній державній адміністрації. Серед нових викликів – можливе зменшення площі посівів та недоотримання врожаю. Свіжий погляд та рішучі дії щодо вирішення старих проблем пропонує новопризначений очільник краю. Основна теза відновлення спиртової галузі – до кінця року запрацюють усі спиртові заводи області. Поставлено завдання максимально відпрацювати питання запуску спиртових заводів на території Тернопільської області. Щоб спиртова галузь області ефективно запрацювала, потрібно зацікавити нових інвесторів, які, звісно ж, хочуть працювати з офіційними підприємствами, що мають права та відповідальність. Тому спиртовим заводам Тернопільщини потрібно якнайшвидше повернути статус юридичних осіб. Повернути юридичний статус заводів Тернопільської області. Двічі ми зверталися до старого уряду Азірова, до старого вже уряду Яценюка, напевно, звернемося ще до цього уряду. У цьому році ще спостерігається незначний приріст виробництва сільськогосподарської продукції на Тернопільщині. Втім, позитивну динаміку швидше за все погіршить наступний урожай. Вартість посівної цього року зросла більше, ніж на 70%. Якщо в минулому році в нас посівна обходилася в цифру 1 мільярд 100 мільйонів, то в цьому році ця цифра більше 1 мільярду 900 мільйонів. Ви розумієте, колосальний ріст витрат, який виник за рахунок зростання цін на пальне, за рахунок цін на добрива, насіння. Через знецінення гривні наші аграрії не мають змоги закупити закордонне насіння, якісні міндобрива та й, власне, нову техніку. І поки що на державну підтримку розраховувати не доводиться. Через відсутність порядку та процедури розподілу, передбачені в держбюджеті 300 мільйонів гривень на весняно-польові роботи, до областей надійдуть лише в серпні. До економічних проблем додалися проблеми земельні. Через технічний дефолт агрохолдингу «Мрія», який обробляє левову частку земель області, велика площа поля може залишитись незасіяною. Є проблема в компанії «Мрія», яка до цих пір не контролює повністю свій земельний банк, а отже не може гарантувати повний обробіток всіх площ. На даний момент ми маємо ризикових площ більше 15 тисяч гектарів. Нове керівництво «Мрії» поступово намагається відновити свою роботу, але критичною залишається ситуація навколо цукрових заводів. Можемо отримати зменшення посівних площ по відношенню до минулого року до 40-45%. А це означає втратити 2200 робочих місць. Попри все, керівництво краю намагатиметься не допустити колапсу у цукровій галузі, але до завершення посіву цукрових буряків залишилось лише 2 тижні. Другим важливим питанням на колегії розглянули заборгованість за спожиті енергоносії. Якщо населення, розуміючи суттєвий ріст тарифів, намагалось переплатити свої платіжки, то бюджетні установи мають мільйонні борги. Беручи за приклад обласну адміністрацію, на колегії застерегли підприємства та організації про можливі відключення за неоплату. Розраховувалося таким чином, щоб не робили тих відключень, і, здається, зробили на обласній державній адміністрації. Та щоб інші пам'ятали, якщо відключили тут, то завтра відключать когось іншого в районі. Керівництво обласної державної адміністрації та обласної ради зустрілися із представниками Національної ради української меншини в Сербії. Зокрема, обговорили можливість співпраці у різних галузях, зокрема, зовнішньоекономічній та соціально-культурній. Детальніше у сюжеті. У Сербії українська діаспора налічує понад 5 тисяч осіб. Ця країна співпрацює з Україною вже багато років. Результат цього – підписання меморандуму. Сербія свого часу пережила військові дії, а ситуація з Косово схожа на анексію Криму Росією. Таку ситуацію війни, весь відомий, ми мали 9 років, була війна, тривала там на території Сербії. Ми то пережили, ми знаємо, як то до ту доброго нічого немає. Надіємося, що то чим скорше закінчиться, що Україна стане своєю державою, і цільність України затримається і з Кримом, і з Донбасом. І що люди будуть могли працювати, і що можемо ще краще працювати і приходити до вас на Тернопільщину, і ви до нас, до Сербії. Як і Україна, Сербія на шляху до вступу в ЄС. Угоду про асоціацію вона підписала ще у 2008-му. Тому у розробці чимало проєктів, у яких можуть співпрацювати обидві країни.
Нас дуже цікавить можливість проведення спільних конгресів, форумів, семінарів, особливо бізнесового характеру, інвестиційного характеру. Хотіли би також розглянути можливість обміну досвідом співпраці між навчальними закладами. Тернопіль – це унікальне місто, тут є багато навчальних закладів, тут є 4 університети, базових великих університети, близько 40 тисяч студентів в Тернопільській області, які також прагнуть обміну досвідом, відчути, чим живуть інші країни. Тому я думаю, що в цьому напрямку ми можемо працювати, спілкуватися. Ми вам вдячні, що багато проєктів Тернопільська область, що робила разом з Національним радом, то ми все зробили. Ви прийняли наші діти на літні школи україністики, то пару разів була спроведена і екскурсія слідами наших предків, де ми повели українці старшого віку, котрі ще не були на Україні, а котрі мають коріння з Тернопільщини. Проте у контексті останніх подій серед населення Сербії чимало підтримують позицію Росії. На заваді часто стоїть непоінформованість. У Сербії є суб'єктивна інформація відносно тих подій, котрі мають місце в Україні. І зрозуміло, що офіційна позиція країни є така. Але фактор української діаспори, фактор українців, котрі там проживають, має бути також вагомим. І в цій частині ми пропонували би, чи є можливість організувати якісь інформаційні заходи про події в Україні, там, у Сербії. Бодай в Воєводині запрошуємо побачити, чим живе Тернопільська область. Сторони домовились про відпочинок дітей військових із Тернопільщини, які воюють на сході України, у Республіці Сербія вже найближчим часом.